Называть фамилию я буду Павел Давидов. По закону положено. Первое. Глава Оксана Петровна. Голова СТ Портур. Новое выключение единицы 511-064, округ номер 3, який входить будинок Приморська 19. Другий. Бондарів Іван Петрович. КП МЖКЦ Михайлівці ремонту обслуговування. Виборча дільниця 511-067, округ номер 11. Віктор, ще одне питання. Давайте договоримося так, що кожен кандидат подимається. Якщо у кого-то з присутствуючих в залі кандидату є питання, ви його запам'ятаєте? Третій. Будуяна Людмила Миколаївна. Директор комунального підприємства «Екосервіс». Виборча дільниця номер 511-068. Округ номер 14. Входять такі будинки, як Хіміків 6, Леніна 9. Вінницький Вадим Васильович, начальник заводу загальної охорони НДП «Порт Южний». Виборча дільниця номер 511-065, округ номер 6. Входять такі будинки, як Григорівська десанту 10 та Приморська 15. П'ятий. Вишня Світлана Олександрівна, авторська школа імені Гузика, вчитель фізичного виховання. Її, на жаль, зараз нема. Вона сьогодні поїхала на якісь соревнування. Це виборча дільниця 511-071 і округ номер 23. Входять такі будинки, як Григорівського десанту 22, Леніна 13, Леніна 15, Леніна 17 і Леніна 17А. Шостий. Волошин Дмитро Васильович, ОПЗ, начальник відділу кадрів. Виборча дільниця номер 511-069, округ номер 18. Входять такі будинки, як Нобелярська 26, Григорівська десанту 19, Комунальна 7, Старомиколаївське шосе 14, Хіміків 17 та весь міст. Невшева Наталія Валеріївна, Южинська міська рада, начальник управління економіки. Виборча дільниця номер 511-067, округ номер 12. Входять такі будинки, як Новобілярська 20, Новобілярська 24, Новобілярська 30 та Хіміків 2. Восьмий. Горін Едуард В'ячеславович, ОПЗ, командир ВГРЗ. Його зараз немає, він зараз знаходиться у Львові на навчаннях. Спільних знаків. Так, спільних знаків. Я вважаю, що два члени партії наших залучені привчені к цим ученням, серйозним. Приїдуть, поділяться з нами впечатленнями. В нього виборча дільниця номер 511-069. Це округ номер 16, який входить в один будинок Хіміків 14. Дев'ятий. Кам'яний В'ячеслав Васильович, приватний підприємець. Номер 511-068. Округ номер 15, будинки Леніна 4 та Леніна 7. Десятий. Козиренко Василь Анатолійович, представник «Порту Южний». Виборча дільниця номер 511-068, округ номер 15, входить 511-070, округ номер 19, входить такий будинок, як Григорівська десанта 30/16 та Хіміків 20. 11. Костецька Світлана Іванівна, комунальне підприємство Южинське міське ДПУ, начальник. Виборча дільниця номер 511-064, округ номер 2, входять такі будинки, як Будівельників 9 та Леніна 28. Левицька Людмила Анатоліївна, комунальне підприємство МЖКЦ, оброблювач інформаційного матеріалу. Виборча дільниця номер 511-065, це 5-й округ, входять такі будинки, як Приморська 11 та Приморська 13. 13-й Ліманський Роман Васильович, Южинська міська лікарня, головний лікар. Виборча дільниця номер 511-070, округ 21. Будинок Хіміків 22. Номер 14. Назаренко Сергій Миколаївич, Одеський припортовий завод, заступник директора. Виборча дільниця номер 511-071, округ номер 22. Входять такі будинки, як Григорівська десанту 20, Григорівська десанту 23, Григорівська десанту 24, Григорівська десанту 26, Григорівська десанту 26А та Григорівська десанту 28. 15-й Обухов Сергій Андрійович, зам головного інженера «Порт Южного». Виборча дільниця номер 511-066,
округ номер 7. Входять такі будинки, як Григорівська десанта 12 та Григорівська десанта 14. 16-та Панькова Юлія Полибівна, представник адміністрації Потоюни. Виборча одиниця номер 511-072, округ номер 24. Вход один будинок, будівельників 21. 17. Петросян Арістакіс Грашиєвич, представник Порту Южний. Виборча одиниця номер 511-064, округ номер 1. Входять такі будинки, як будівельників 3 та будівельників 7. 18. Петусь Наталія Володимирівна, Южненська міська рада, начальник відділу з питань земельних відносин. Виборча одиниця номер 511-070, округ номер 20. Входять такі будинки, як Хіміки 18 та Григорівська десанта 22А. 19-та Полоненко Олена Олегівна, директор музею міста Южного. Виборча одиниця номер 511-068, округ номер 13. Входять такі будинки, як Іванова 22, Іванова 26, Хіміків 8, Хіміків 10. 20. Самойленко Віктор Олександрович. Було Петра Порошенко, замісник голови по організаційним питанням. Це я. Виборча дільниця номер 511-065. Це 4-й округ. Входять такі будинки, як Приморська 17, Приморська 21 та будівельники 1. 21-й Симака Володимир Юрійович. Адміністрація морського порту Южний, юридичний відділ, начальник центру. Виборча дільниця 511-072, округ номер 26. Входять такі будинки, як Леніна 23 та Леніна 25. 22-й Сімаченко Віталій Анатолійович, ОПЗ, командир відділення ВСУ. Він зараз разом з Горіном знаходиться у Львові на навчання. Виборча дільниця номер 511-066, округ номер 8. Входять такі будинки, як Леніна 16 та Леніна 20. 23-й Сорочинський Дмитро Миколайович, ОПЗ, ФСК «Олімп», адміністратор. Виборча дільниця номер 511-067, 10-й округ. Входять такі будинки, як Нобілярська, 28, всі три корпуси, Хіміків, 4. Спіцин Сергій Леонідович, ТП МТП «Южний», замголовного інженера по механізації. Його зараз теж, на жаль, нема, він зараз на роботі, не може. Виборча дільниця номер 511-066, округ номер 9. Входять такі будинки, як Леніна 22 та Леніна 26. 25-й Татаров Володимир Володимирович, ВСК «Олімп», директор. Виборча дільниця 511-069, 17-й округ. Входять такі будинки, як Хіміків 12, Григорівська десанта 21, Хіміків 1-3. І 26-й Тимошков Віталій Васильович, ОПЗ, цех УВП та А, заступник начальника цеху. Виборча дільниця 511-072, округ 25. Входять такі будинки, як Леніна 21 та будівельників 13. Та поза округом подивляється Ігнатовський Євген Миколайович, замісник міського голови. Першим номером списку. Ну, це відповідно до закону, так і закон про вибори. Так, які у нас вопросы из докладчиков? У меня там единственный вопрос, Юра Фильмовна, наверное, вы редко с господином Петросяном общаетесь, такую должность, как представитель.